Кадри промислового шпіонажу і не впіймані на гарячому непрохані гості. Зовсім навпаки, ці гості дуже навіть очікувані та бажані. Днями компанія «Хмельницькобленерго» приймала в себе учасників семінару-наради з питань цивільного захисту, які представляли підприємство паливно-енергетичного комплексу з усіх куточків України. Цей захід проводиться вперше, з моменту незалежності нашої держави. Тому керівництво ПАТ «Хмельницькобленерго» є першим підприємством, яке в такий непростий час сміливо прийняв рішення організувати, показати, провести прозоре заняття і подивитися своїм досвідом. На заняття було запрошено 43 працівника підприємств енергопостачальних і енергогенеруючих компаній «Нафтогазового» та ядерно-промислового комплексу. Публічне акціонерне товариство «Хмельницькобленерго» обрали місцем проведення такого представницького заходу не випадково, адже тут уже давно і неформально ставляться до всього, що пов'язано із цивільним захистом населення та питаннями життєдіяльності регіону під час природних і техногенних лих. Публічне акціонерне товариство «Хмельницькобленерго» як спеціалізована служба енергетики області неодноразово відзначалося за найкращу підготовленість до дій з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру. За період поточного року внаслідок складних погодних умов виникали надзвичайні події в районах області. І нас, я знаю, Олег Іванович, було декілька випадків тільки цього року, де було обезпечено кожен раз більше 200 населених пунктів, і саме служба енергетики ліквідувала дані заходи на протязі одної доби. Роль єдиної енергопостачальної компанії у збереженні стабільної роботи регіону важко переоцінити. Звісно, так само, як і інших стратегічних підприємств. Але без електроживлення будь-яка стратегія приречена. Свою готовність до роботи в нештатних умовах компанія «Хмельницькобленерго» доводила вже не раз. І не лише на учбових майданчиках та полігонах. Адже останніми роками Хмельниччину не обминає жодне природне лихо. Та з будь-якої ситуації енергетики завжди виходили переможцями. Хочу подякувати, Олег Івановичу, особисто вам, вашому колективу за ту співпрацю, за ту взаємодопомогу, за те взаємопорозуміння. Правильно сказав наш Олег Вікторович, що з початку року у нас виникали незвичайні події, але жодна з них не переросла в надзвичайну ситуацію. Ви своєчасно разом з нашими підрозділами підключали всі населені пункти і не дали, ще раз повторюю, порости жодну надзвичайну ситуацію за останні 3 роки, скільки я тут працюю. Вітаючи гостей, що були запрошені до участі в семінарі на Раді, очільник «Хмельницькобленерго» Олег Козачук зауважив, у нестабільному сучасному світі треба завжди бути озброєним перед лицем можливих катастроф. А найперша зброя – то знання, що, де і як потрібно робити. Для проведення аварійно-відновлювальних робіт у разі виникнення надзвичайних ситуацій можуть бути залучені 135 аварійно-ремонтних бригад загальною чисельністю 883 чоловіка та 121 оперативно-виїзна бригада загальною чисельністю 242 чоловіка. Над удосконаленням служби цивільного захисту у «Хмельницькобленерго» працюють системно. Про високий рейтинг цих питань свідчить і те, що ними тепер опікується нещодавно створений департамент. 1 серпня 2017 року на виконання умов статей 20 та 55 Кодексу цивільного захисту України рішенням дирекції товариства та за погодженням з наглядовою радою з метою приведення у відповідність організаційного штабної структури товариства до вимог Кодексу цивільного захисту створено департамент цивільного захисту пожежної безпеки та екології товариства. Штатом чисельність 9 чоловік. Основним завданням департаменту є організація та контроль за виконанням вимог нормативної документації з питань цивільного захисту, пожежної та техногенно-екологічної безпеки, проведення заходів, спрямованих на запобігання надзвичайним ситуаціям, на навколишнє середовище, життя і здоров'я працівникам, координація і вдосконалення роботи в цьому напрямку всіх підрозділів товариства. Узяв слово на вступному засіданні і заступник командира 19-ї ракетної бригади, якій компанія «Хмельницькобленерго» відчутно допомогла фінансами тоді, коли на сході нашої держави почалися військові дії.
Причому фінансові вливання енергетиків були значно відчутніші за бюджетні. Тільки вашим колективом була надана допомога на протязі 14-го та початку 15-го років більше, ніж на півмільйона гривень, що дало змогу під час проведення заходів, відмобілізування і проведення бригади у вищій ступені готовності закупити запасні частини, акумулятори, паливо і з честю і гідністю, повірте, виконати своє завдання за призначенням по захисту нашої батьківщини. Учасники семінару-наради мали змогу наочно познайомитись із об'єктами цивільного захисту, що створені в підрозділах Хмельницькобленерго, а також дізнатися, як функціонує ця служба у Хмельницькій області та взаємодіють між собою її підрозділи. Зокрема, і під час візиту до обласного навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності та цивільного захисту і відвідин пожежно-технічної виставки головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Проте найбільший потік корисної інформації дістався їм, звісно ж, від господарів. І не лише в метрополії. До нюансів придумані та облаштовані об'єкти цивільного захисту також і у відокремлених підрозділах компанії. Так, у Летичівському РЕМі їм продемонстрували протирадіаційне укриття, де передбачено все – від системи регенерації повітря до аварійного запасу харчових продуктів. Семінар проходить на височайшому рівні, я скажу так, що ми навіть такого і не чекали. Те, що нам показали і розказали, це дуже солідна річ, звісно, і нас підштовхне приводити всі наші об'єкти приблизно до такого ж рівня. Хоча, звісно, дотягнути до деяких дуже тяжко, тому що непідйомна сила. Аналогічну готовність до нештатних ситуацій продемонстрували і в Ярмолинецькому районі, а принагідно й похвалилися гарною матеріальною базою РЕМ. Все було дуже продумано, все було дуже в тему, актуально і насамперед дало змогу поспілкуватися фахівцям різних підприємств, поділитися своїми проблемами, передовим досвідом. Ну і вирішити низку питань, які виникають в процесі забезпечення реалізації вимог цивільного захисту на підприємствах паливно-енергетичного комплексу України. Господарі семінару наради, звісно ж, не могли упустити нагоди показати гостям прибузьку – новітню підстанцію європейського рівня, а заодно розповісти, яка система захисту передбачена на ній від природних і техногенних лих. Побачене справило на візитерів неабияке враження. Дуже було приємно, що є таке підприємство наше, державне, іменно ПАТ «Хмельницькобленерго», яке нас просто прийняло. Мы провели показные занятия, показали, как организована именно служба цивильного захисту, как необходимо выполнять обовязки. Да, это дуже приятно. Я хотел бы выразить благодарность в первую очередь керівнику предприятия Олегу Ивановичу. Я хотел бы, чтобы на фоне данного нашего предприятия многие руководители сделали свои выводы и отнеслись к этому делу более плодотворно и достигли таких результатов, которые в настоящее время именно достигнуты в данном предприятии. А справжнім апогеєм програми стало показове комплексне спеціальне об'єктове навчання з органами управління та силами цивільного захисту територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту на підстанції 110/35/10 кВ у Кам'янці-Подільському. Його учасники змоделювали кілька надзвичайних ситуацій і природного, і техногенного характеру, а також продемонстрували чітку взаємодію всіх ламок. Два чудових дні ми провели на Хмельниччині. От. Дуже вражені тим рівнем цивільного захисту, який нам тут продемонструвало керівництво, а також працівники, які відповідають за цей напрямок діяльності. Дуже високий рівень організації навчань і наради. Ми подивилися, ми побачили, що можна і необхідно робити так, щоб ця робота приносила людям користь. За два минулих дні, неповних минулих днів, у мене дуже багато вражень. Вражень позитивних від
правильної організації цивільного захисту на базі ПАТ Хмельницького обленерго, який ми могли бачити. Правильний підхід до своєї справи. Сьогоднішнє навчання, воно більш було показове. Задіяні багато служб було. І дійсно, це не могло не произвести враження на мене. Підсумовуючи дводенний масштабний захід, керівник Хмельницького обленерго Олег Козачук загалом високо оцінив як роботу своїх підлеглих, так і їхню взаємодію з іншими підрозділами служб цивільного захисту. А ще висловив сподівання, що започаткована справа матиме розвиток і надалі. 18-19 жовтня 2017 року Міністерство енергетики та вугільної промисловості разом спільно з ПАТ «Хмельницького обленерго» проводило семінарну раду з питань цивільного захисту, як це організовано, як це має бути організовано на підприємствах паливно-енергетичного комплексу. І я хочу від себе особисто, від всього колективу ПАТ «Хмельницького обленерго» подякувати особисто міністра, голову Хмельницької облдержадміністрації, голову обласної ради за підтримку в проведенні цієї наради, за активну участь. За те, що ми змогли показати те, що відбувається і які проекти реалізовуються в плані цивільного захисту на теренах Хмельницької області і безпосередньо на об'єктах ПАТ «Хмельницького обленерго». Я хочу подякувати всім учасникам, всім і організаторам, і відповідно побажати, щоб ніколи ми в реальному житті з надзвичайними подіями і з надзвичайними ситуаціями не стикалися, але були завжди максимально готові. Я сподіваюся, що цю традицію, яку Міністерство енергетики і вугільної промисловості, і управління, і відділи, які безпосередньо цей процес організовують, це буде така започаткована традиція, і вона буде мати продовження в наступні періоди для того, щоб фахівці енергетики ділилися досвідом, брали кращі зразки, практики і втілювали по всій Україні тільки найкращі практики. За 5 років, відколи на сайті Обленерго з'явилась така послуга, як особистий кабінет побутового споживача, там зареєструвалося вже близько 50 тисяч абонентів. Та це лише 10-та частка від усіх споживачів. Отож, щоб заохотити своїх клієнтів до використання благ цивілізації, Хмельницьке Обленерго започаткувало безпрецедентну акцію. Що являє собою така акція? І хто буде приймати участь в акції? В акції в нас буде приймати участь будь-який побутовий споживач. Це зараз ми говоримо тільки про побутових, про населення споживачів, який зареєстрований у нас в сервісі особистий кабінет побутового споживача, який хоча б раз протягом цих 3 місяців здійснив оплату за спожиту електроенергію через цей сервіс. На День Святого Миколаєва ми плануємо провести розіграш призів. Серед цих призів 3 основних призи – це подарункові сертифікати на придбання чи побутової техніки, чи інших необхідних в побуті речей. А також це планується 45 поповнень від компанії в сумі 200 гривень поповнень особових рахунків. А також 20 споживачів, які також будуть переможцями цієї акції, їм буде безоплатно за кошти компанії замінені прилади обліку з звичайних на дозоні, ті, які дозволяють сьогодні у нас економити. Шановні батьки, 17 жовтня в онлайн-магазині на сайті ПАТ «Хмельницьке обленерго» можна придбати путівки до дитячого оздоровчого містечка Джерельце, що в селі Жилинці Ярмолинецького району, на наступний літній відпочинковий сезон. Ще цікавіша та різноманітніша програма, ще смачніше та поживніше харчування, ще більше особистого простору і комфорту, турботи та піклування кожній дитині. При цьому вартість путівки на 21-денний заїзд залишилася незмінною – 7850 гривень. До того ж, ви зможете суттєво заощадити, якщо придбаєте путівку заздалегідь. 17 жовтня до 30 листопада діє знижка 20% від вартості путівки. З 1 грудня до 31 грудня – знижка 15%. У січні 2018 року – знижка 10%. У лютому-березні 2018 року – знижка 5% від вартості путівки. Подбайте про чудовий, незабутній літній відпочинок ваших дітей уже зараз.